Як непомітно для грантодавців присвоїти собі 1,5 мільйона гривень? Ну, наприклад, заховати їх у статті, перед якими не треба звітуватись для міжнародних донорів і які не перевіряє аудитор. Саме так зробило комунальне підприємство Виноградівської міської ради «Центр інвестицій та розвитку», яке б мало залучати інвестиційні проекти на користь міста. Натомість комунальне підприємство займається тим, що закуповує у сумнівних підприємців послуги, яких може і не існувати. Мова йде про 2 транскордонні проекти вартістю понад 2 мільйони євро, що фінансуються в межах програм транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна та Угорщина-Словаччина-Румунія-Україна. Судіть самі, двірник з ВЖКХ надає управлінські послуги, або жінка, яка ніколи не займалась діловодством, надає послуги з діловодства. Ми знайшли всіх цих осіб, намагалися з ними поспілкуватись і дізнатись більше про послуги, які вони надають комунальному підприємству. Та вони таки не змогли цього пояснити або зовсім не захотіли спілкуватись. Один з підприємців, Юрій Галятковський, мешкає у Виноградові. Чоловік працює двірником у ЖЕКу. Підприємці вже встигли заплатити за надані послуги понад 200 тисяч. І тут зазначено, що, наприклад, вам оплатили за послуги вже 202 тисячі. І тут послуги пов'язані з діловою сферою, з забезпеченням роботи офісу і з організацією заходів. Які ви заходи організовували? Ніяких заходів не організовував. Уже діло закрито, вже все. Ото я була організатором. Будьте добрі, уже все закрито. А які заходи ви організовували? Ото наші проблеми, наші діла. І все. Мар'яно. Ми вже... Але розумієте, це гроші Європейського Союзу. Ви організовували? Я не маю питань до ваших податків. Мені цікаво, які ви організовували заходи і як ви забезпечували роботу офіса для комунального підприємства. Нормально. Якісь є проблемки. А які заходи це були? Я вам ще раз кажу, які є претензії до мене. А чому ви закрили підприємця? Замахало мене. У вас же був такий вигідний контракт на 831 тисячу. Як тільки підприємцем почали цікавитись журналісти, він свою діяльність раптово припинив. Перший інформаційний запит до міської ради стосовно діяльності комунального підприємства ми направили 4 березня, а вже 6 березня один із підприємців, стосовно якого ми запитували інформацію, припинив свою діяльність згідно даних Держреєстру. Наступна цікава нам особа живе в Добрянському на Тячівщині. У Любові Грицько купили організаційні та управлінські послуги на суму понад 800 тисяч гривень. Зокрема, тут, позаду мене, ви бачите, живе одна з таких підприємець, це Грицько Любов Іванівна. Хоча вона не вийшла до нас з нами поговорити, вона не схотіла розповісти, які послуги пов'язані з документообігом, з організацією заходів, із забезпеченням роботи офісу, які саме послуги вона надає, вона не схотіла це розказати, але підтвердила в розмові, що так, дійсно, вона ці послуги надає. Підприємець з Чернівецької області Алла Лупу надає комунальному підприємству послуги з оформлення документів, промоції та перекладу. Дозвонитись до жінки, щоб дізнатись деталі, ми не змогли. Алла Лупу не брала слухавку. Немає відповіді на ці питання і в комунальному підприємстві. Міська рада коментувати ситуацію також відмовила. Алло. Алло, Артур Францевич, добрий день. А це журналістка Олена Мудра. Можете виділити пару хвилин для спілкування? Алло? А питання стосується комунального підприємства. Можете прокоментувати? Артур Францевич, ми просто даємо вам можливість висловитись. Разом з тим у міській раді нам порадили надіслати їм запит. Обіцяли, нададуть усю інформацію, яка нас цікавить. Тож зараз очікуємо вичерпну відповідь у визначені законодавством строки.